Вітаю всіх шанувальників українського півдня. З вами я, Лідія Григорьова. І сьогодні ми знаходимося у місті Скадовськ і спілкуємось з міським головою Олександром Яковлєвим. Вітаю вас, Олександре. Вітаю. Ви вдруге повернулися на цю посаду. Взагалі, як відчуття? Було тоді присмак недороблено, були цілі, які були не зроблені, і приходилось іти тоді. Відчуття було таке? Звісно, так. Да. Тобто було гірше всього те, що ті проєкти, які були початі, вони десь, можливо, не всі реалізувалися, на жаль, в тому вигляді, в якому б ми хотіли інколи. Да. Але, в принципі, робота не зупинилася. Але головне, я думаю, що було відчуття того, що несправедливість, яка відбулася тоді, я вважаю, це несправедливістю, вона, так сказати, взяла верх. І от саме це хотілося змінити. От, тому прихід десь був зв'язаний ще і з цим питанням. Звісно, і хотілося працювати для громади. Ви як ставитесь до адміністративно-територіальної реформи, в результаті якої ви стали очільником територіальної громади? Я позитивно ставлюсь до адміністративно-територіальної до централізації, я так розумію, ви про це говорите. Да. І ще в 16-му році, коли перший раз став міським головою, ми тоді намітили собі шлях створення Скадовської об'єднаної територіальної громади. Але ми зробили тільки декілька кроків і потім, на жаль, стикнулися з нерозумінням від районних органів влади. І громади-сусіди нам не підтвердили участі у створенні такої громади. От, тому сьогодні ми отримали навіть набагато більше, ніж тоді планували. Тоді ми планували доєднати 6 населених пунктів. Сьогодні до Скадовської громади увійшло 10 сільських рад, а це загалом 27 населених пунктів. Територія велика. Які спільні проблеми і які кричущі проблеми на сьогодні в цих населених пунктах? Є дороги там є в деяких громадах, дуже поганий під'їзд до деяких громад. В кожній громаді 100% вулиця чи дві, чи три, де взагалі також відсутні дороги, їх ніколи там не було. Це така, можна сказати, спільна. Спільна проблема є в деяких громадах складна ситуація з водопостачанням. Це там Олександрівська громада, де постійно, де зараз вода подається погодинно. Це є неправильно. І ще в деяких громадах є проблеми з водою, тобто часті пориви, зношені системи. А спільно можна назвати проблему таку не готовність громад до процесу децентралізації, тобто із там 100 об'єктів нерухомості, які ми отримали в результаті приєднання, напевно, навіть не 5% мають правоустановлюючі документи. А з цим пов'язане перепідключення об'єктів до енергоспоживання, до газопостачання, укладання всіх договорів. Тобто з цим сьогодні маємо серйозні проблеми. І обленерго йде, в принципі, на зустріч. Ми там домовилися, і нам дали час, щоб оформити ці документи. Оформлення – це також тривалий час. Я би назвав спільну таку проблему. Це вони варилися собі в своєму, сільська рада, да? Вони мали, в якось було своє розуміння, як це має відбуватися. І їм здавалося, що це правильно, і там не треба більше нічого робити. І в результаті ми маємо ці ж документи, в результаті ми не маємо, можливо, налагодженої системи управління, тобто комунальні підприємства, місцеві, які, на жаль, із 10 комунальних підприємств, 3 там 4 взагалі знаходяться з серйозними боргами. І без підтримки органів влади не можуть здійснювати свою діяльність. Дуже багато проблем. Да. Тим не менш, ваш депутатський корпус, ви лише, мабуть, в останній місяць вийшли таку на злагоджену роботу. Довго у вас така була гарячою точкою Скадовська ОТГ, особливо сесія. Можна і так сказати, да, якщо міряти. Чому? Пішли на поступки політичним силам, ми пішли на поступки людей, які впливають на ці політичні сили, не хочу озвучувати прізвища. Ви пішли на компроміс з собою? Процес обрання керівних органів, він затягнувся на 2 зайві місяці. Тобто мається на увазі виконком, заступник і тому подібне. Але це не означає, що ці 2 місяці ми сиділи і просто дивилися. Була пророблена купа колосальної роботи, тобто, і якщо подивитися ті сесії, да, коли доходило питання до кадрових, були іскри. А коли стояло питання затвердження бюджету чи вирішення якихось нагальних питань, прийняття власності, більшість голосувань відбувалося одноголосно. Тобто, це було зрозуміло, що депутати все-таки відчували ту відповідальність. Тобто ви пішли на поступки, щоб дійти до кадрових призначень? Чи компромісних рішень? Скажімо, це був рішення, я вважаю, воно було, в принципі, компромісне для усіх.
І сьогодні ми маємо сформований виконком, обрані заступники. І як виявилося, там, можливо, там за те, що хтось дуже довго бився, воно виявляється і нікому і не цікаво. Тобто, в принципі, ми знайшли порозуміння, і сьогодні сесії проходять, хоча все одно відбуваються деякі гострі питання. Ваша більшість – це які політичні сили? У нас немає такої, так сказати, абсолютної більшості. Скажімо, є стійка більшість – «Самопоміч» плюс «Європейська солідарність», якщо вже говорити про там конкретні сили. Да? Але це не означає, що от тільки з ними ми там радимося і приймаємо рішення. Звісно, ні. В багатьох питаннях ми шукаємо союзників і з «Слугою народу», і з «Нашим краєм», і з партією місцевого самоврядування, і з партією «Опозиційна платформа». Тобто в нас 6 партій сьогодні. В принципі, у кожної партії є керівництво в одній з комісій. У нас 6 комісій, 6 партій, 6 фракцій. Кожна партія має, тобто, голову комісії і входить, ну, тобто, до інших комісій. Да, тобто, да, є робота така планомірна, я би сказав. Вже не за грами 1 травня, і, по суті, до вас вже на 1 травня приїдуть відпочивальники. Чи готовий Скадовський їх приймати? І взагалі, як велась підготовка? Зважаючи, там йшла така політична ситуація, окремо ви приймали бюджет. Як Скадовський зустрічатиме туристів? Проводиться конкурс по пляжам. Це, вірю, що дозволить поставити на новий рівень якість підготовки тих пляжів і взагалі обслуговування на цих пляжах. Тобто сьогодні буде змінено принцип виділення, да, ділянок пляжних, тому що там є, знову критикують, що ви якось виділяєте на короткий термін, втрачається бюджет. От так, по суті. Що ви знаходите, що ви втрачаєте? Ми втрачаємо надходження до бюджету, тому що ми пляжі виділяємо на безкоштовній основі. Але ми тим самим стимулюємо людей вкласти свої кошти в розвиток інфраструктури, і ми визначаємо переможця не за кількістю грошей, які він сплатить до бюджету, а за тими перетвореннями, які він готовий здійснити на цьому пляжі. Тобто це будівництво там роздягалень, душі, навіси, все це має бути естетичного вигляду, має бути завезено на кожен пляж 100 тонн піску. Якого піску? Це прописано в умовах договору кварцевого піску. Навіть прописано так: морського піску або кварцевого. Кварцевий пісок – це річний пісок, але він чистий, без глини, знаєте, напевно. От, і це ми будемо контролювати. Буде контролювати спільно створена комісія з депутатським корпусом, до якої війшли представники всіх фракцій так само, і представники апарату міської ради. Конкурс відкритий, це конкурс пропозицій. Тобто ви, як підприємець, подаєте пропозицію, прийнята загальна схема, загалом, здається, 16 пляжів передається на конкурс, довжина одного пляжу від там 60 до 100 там, з чимось метрів. І ви подаєте пропозицію, як ви хочете здійснювати тут врядування на цьому, ну, впорядкування цього пляжу, пляжної території. Цю пропозицію розглядає конкурсна комісія і вже звертаючись до досвіду цього підприємства, ну, його, так сказати, бекграунд, який він має, да, позитивну історію чи не дуже позитивну, да, чи можна вірити тим обіцянкам, які будуть виконані. Так, ми хотіли зробити термін оренди цього, ну, не оренди, а договору на 5 років. Оскільки все-таки підприємці правду говорять, що вкладати кошти на рік невигідно. Ну, це і правда, тому що за рік не заробиш того, що треба вкласти. Але ми зробили таку можливість, що ті підприємці, які будуть належним чином виконувати ті умови, які вони пообіцяють, утримання пляжів, то ми зможемо з ними продовжити, конкурсна комісія зможе продовжити договір без повторного конкурсу. Тобто він фактично може стати власником, ну, користувачем пляжу на наступний рік. На тих же самих. Яку суму втрачає бюджет? Загалом за минулому році десь приблизно за користування пляжами ми отримали біля 160 тисяч гривень, але це не місто, це отримало наше комунальне підприємство. Там якась частина пішла до міста, звісно, податків. Тому прямі втрати таких, от як, ну, це не призведе. Да, призведе до втрат там нашого комунального підприємства. І в нас ще залишилось декілька ділянок пляжу, які знаходяться в оренді, і там будуть продовжувати поступати оренді платежі. Але там суми незначні.
Місто ніколи не заробляло на пляжах якісь там суттєві кошти. Наше завдання – заробляти на тому, що люди туди приходять відпочивати, ну, там створені умови. А бюджет який міста? Чи він цього року дефіцитний, чи профіцитний? Ну, в місцевому самоврядуванні не буває дефіцитних бюджетів. Це не державний бюджет, ми не маємо права його прийняти, якщо там буде не зведений, так сказати. В зв'язку з централізацією, звісно, бюджет міста виріс дуже сильно. Якщо це було в минулому році біля 60 мільйонів, то в цьому це 254 мільйони. Але з цих, треба розуміти, що з цих сум, це близько 130 мільйонів, це суми, які ми отримуємо в вигляді субвенцій з державного бюджету на заклади освіти. І це дотація, на так звана дотація вирівнювання, оскільки по прорахункам наш бюджет є недостатнім для нормального життя. Ну і це правда є. Тому сьогодні бюджет складний. Ми, в принципі, все збалансували. Ми змогли забезпечити утримання всієї соціальної сфери, всіх закладів, які ми прийняли від району. Ми не закрили в момент прийняття жодного закладу, хоча на сьогоднішній день вже проведена реорганізація одного закладу, і один заклад все-таки ми ліквідували. Методичний кабінет, оскільки по закону про освіту, вони ще мали це зробити, ну, попередні засновники, в кінці минулого року. І школи ви ніяких освітніх закладів не закривали? Ні школи, ні, звісно, ні. Ні дитсадки, ні культура, тобто все продовжує працювати, і все функціонує. При такому, у вас дуже складна ситуація з ковідом. До вас 1 травня приїдуть відпочивальники. І я бачила декілька там тижнів підряд, ви так лідирували по ковіду. Ви сьогодні забезпечені киснем, не забезпечені. Як це взагалі сталося, що ви... Вийшли в лідери. Я взагалі здивована. Здивована так, тому що, по суті, ви через... Пару тижнів ви отримаєте дуже багато людей на пляжі і взагалі в місті. Так, це неприємна ситуація, і дійсно останні, скажімо, 3 тижні є значне збільшення кількості захворівших. Це призвело до того, що по рівню захворюваності Скадовськ вийшов в тройку лідерів по Херсонській області. Ми почали боротися, вводити додаткові карантинні обмеження. І 2 тижні тому ми зробили роботу закладів відпочинку, мається на увазі кафе, бари, ресторани, з роботою на винос. Ми там також обмежили роботу торгівельних закладів, тобто лімітовано пускаємо туди покупців в залежності від площі приміщень. Деякі інші по маршруткам ми там зробили на повність не більше 50%. І, в принципі, вже от на цьому тижні я бачу результати, у нас трошки йде падіння невеличке. Тобто є обережний оптимізм, ми вже сьогодні точно на першому і на другому місці в області. А щодо кисню і місті? Чи відпочивали вас? Так, з киснем була дуже критична ситуація в кінці минулого тижня, і навіть ми разом там з головним лікарем шукали, де можна його придбати. В результаті все-таки там знайшли варіанти, і на цьому тижні ми поставляли кисень, і зараз ситуація вирівнялася. Тобто, щоб ви розуміли, у нас по деяким дням на добу йде 50 балонів кисню. Всього в лікарні там є трошки більше сотні балонів обмінного фонду, відповідно, маєте розуміти, що щодня ми маємо машину відправити кудись для того, щоб придбати цей кисень. Останні дні, вчора, позавчора, трошки ситуація стабілізувалася, в нас трошки зменшилося навантаження. Тут, наприклад, за останню добу це вже було 30 балонів. А чим це такий спалах у вас провокований? Приїжджали з Миколаєва до вас на фабрику? Ні, я не думаю. Ну, це сезонні коливання. Ну, грип, ви ж маєте розуміти, що грип, він завжди сезонно має такі коливання. Ковід, як один з видів грипу, так само, я думаю, люди десь більше, десь менше підвержені тому захворюванню. Тому, я думаю, що все-таки ми цей пік пройдемо, і десь на 1 травня ми принаймні відкриємо в нормальному режимі кав'ярні наші, тому що будуть люди приїжджати, їм треба десь пити каву, десь тобто їсти. Ви очікуєте, що 1 травня ми всі до вас приїдемо на відпочинок? Точно, да. Ми до цього готуємося. Ви зможете забезпечити все-таки якийсь безпечний відпочинок, і щоб якесь було елементарне обслуговування? Принаймні, точно, у нас немає сьогодні такої скупченості людей, і ті, хто приїдуть в травні, будуть насолоджуватися просторами і не будуть штовхатися один з одним. Ви почали лобіювати таку тему щодо передачі
цього західного берегу укріплення Скадовського морського порту в комунальну власність. Угу. Ви прораховували, скільки це буде коштувати, чий рахунок буде, як це буде забезпечуватись пасажиропотік на острів Джерев-Гач, і взагалі чи це буде безпечною послугою? Дивіться, мета була зробити ці перевезення безпечними і доступними для відпочивачів. Не завдання там зменшити вартість там чи насолити там якомусь окремому підприємцю. Завдання було перше. Допустити до перевезень наші маломірні суда, які сьогодні є в великій кількості у власників скадовчан, які завжди базувалися на цій так званій стінці і відправлялися на острів. Друге, ми хотіли впровадити систему контролю кількості відвідувачів на острів, тому що сьогодні острів – це заповідна територія, і Нацпарк має забезпечити контроль за кількістю відвідувачів. У них є нормативи розроблені, але, як ми знаємо, от деякі дні минулого року, коли було пікове навантаження, це призводило до край негативних наслідків. А це ви як рахували? Ми бачили, якщо людей повертають до 12-ї ночі з острова, то значить їх було дуже багато туди вивезено. Цього ніхто просто не контролював. І якщо ми приїздили на район маяків і бачили, що там є, просто перенаселення, реально перенаселення. Тобто, коли ти приїжджаєш на безлюдний острів, а бачиш, що тут просто дуже багато людей, то в такі дні, звісно, треба обмежувати. Тобто, я все-таки думаю, що острів має відвідуватися за квитками, і квиток цей має продавати Нацпарк, це не нам на гроші бюджету, це Нацпарку. І за рахунок цих коштів він має забезпечувати там контроль за дотриманням порядку. Я до чого, що ми тільки що повернулися з Національного парку, ми бачили ці квиточки, вони минулого року їх продавали, і вони заперечують, що там було таке перенаселення нормативної бази, от рекреаційне навантаження такого. Бо я запитала Ірину Володимирівну, вирахувала, вона каже, рахувала. Які у вас компетенції щодо цього контролю? Ви повинні якось контролювати джерела, чи це входить до територіальної громади? Ні, це не входить. Ми тільки тут виступаємо в ролі органу, який хоче, щоб цей напрямок він розвивався безпечно і якісно надавали послугу. От вони кажуть, і я це чув також на нарадах, що не збільшують на кількість. Да? Але дивіться, район маяків, загалом 130 сектор, має 145 гектарів, які умовно, вони кажуть, там відпочивати може 2250 людей, то 50 чоловік на один гектар. Але 45 гектар – це загальна територія, з яких 25 гектар – це болота, там, де живуть олені. Тобто, ви так гарно розбираєтесь в компетенціях національного природного парку. Тому що це ви гаряча тема. Ви там відпочиваєте? Буваю, звісно, з сім'єю щороку знаходжу 2-3 дні і живу там. А якими перевізником користуєтесь? По-різному. Їздив ОМОМ один раз, їздив приватним катером. Тобто, в залежності... У вас 6 причалів, і їх недостатньо? Ні, їх достатньо. Питання в тому, що не всі причали працюють в штатному режимі, так як мають працювати. Тобто, скажімо, офіційно, наприклад, любительський причал, він не має права відправляти пасажирів, які за гроші. Тобто він не комерційним причалом є, це любительський причал. Там ви маєте право тримати свою власну яхту, прийти сісти і відправитися там на прогулянку по морю. А налагодити там продаж квитків, це неможливо зробити офіційно. А сьогодні цей причал, який є в центрі, 380-й, який належить Товскадовськ-Марина, він забезпечує основну масу перевезень, безпечних перевезень, в принципі, тому що в нього там сертифіковано все. Але ж він, наприклад, от я знаю, ці дані знову ж мені Нацпарк давав, перерахував за весь рік, відвідував за 12 тисяч перевезених пасажирів Нацпарку. Це достеменно відомо, що в нас в деякі дні кількість пасажирів була там більше тисячі осіб за один день перевезення. Тобто за весь сезон 12 тисяч бути не може. Тобто облік, є питання з обліком. Знову ж таки, вони продають квиток свій, Нацпарк просто чекає, що йому там перерахують якісь кошти від них. Далі, коли маломірні суда заходять на його причал, вони хочуть здійснювати там перевезення. Вони з ним укладають угоду, стають там, платять йому, напевно, якісь кошти, не знаю. Але, як мені розповідали власники маломірних суден, поки свої кораблі він не завантажить, маломірні не мають туристів.
не знаю, там, наскільки це правда, я тут не можу, але це зі слів власників маломірних суден. Ви були на зустрічі в адміністрації морських портів України, ви писали лист і звинуватили, по суті, що у вас в більшості тіньовий бізнес, у вас є таке підтвердження, ви готові підтвердити, що ці пасажироперевезення є тіньовими? Я готовий сказати, що якщо Скадовськ Марина відзвітувала про 12 тисяч пасажирів, а це говорить ті цифри, які мені надав Нацпарк, то 12 тисяч пасажирів – це не та кількість, яка була перевезена за сезон цієї організації. Так, звісно, маломірні взагалі, там, з маломірних всього дві людини, наскільки мені відомо, заплатили там якусь, за якусь кількість пасажирів. Це ще складніша ситуація. Цьому треба наводити лад. Тут однозначно треба розробити... Я можу зрозуміти, це ваша компетенція? Національного парку? Ні, це не наша компетенція. Ми там тільки можемо якось впливати, якось рекомендувати і намагатися щось провадити. Це ми не є в даному випадку організацією, яка органом, який визначить маршрут Скадовськ Джерелгач. Ми зараз на адміністрацію, Херсонську обласну адміністрацію такі звернення підготували, щоб вони затвердили цей маршрут Скадовськ Джерелгач, щоб вони розробили там, визначили перевізників офіційно. Сьогодні перевізники, які працюють на цьому маршруті, вони не підпорядковуються, ну, скажімо, от якщо в нас їздить Скадовськ, там, Антонівка, по маршруту, то в нас є офіційний договір з перевізником, з нами, як з органом місцевого самоврядування, ми там з ним узгодили ту ціну, ми там забезпечимо пільгове перевезення, ну, тобто, якісь пасажири. Морські перевезення – це такі самі, які підпорядковуються там законам України. Так само треба визначити маршрут, на яких умовах він має там працювати, хто там може бути перевізником, це коло має бути обмеженим, а не… А у вас там 6 всього? 6 причалів, а перевізників їх може бути півсотні. І ми за те, щоб кожен перевізник реєструвався ФОПом, а тут уже, це вже наше повноваження, щоб забезпечити надходження до бюджету, щоб кожен перевізник реєструвався ФОПом, сплачував податки, щоб кожен перевізник пройшов відповідну реєстрацію на безпеку, тому що сьогодні перевізники, деякі маємо це на маломірні, вони можуть, ну, може, де у кого там якось судно не так підготовлено, скажу, як має бути. Скажу, Марина надав нам документи, що вони офіційно перевозять, них все є. Вони є легальні. Да. Тому... Вони офіційно перевозять, угода, на хто з ними уклав угоду? От я не пам'ятаю, але вони надали, що про реєстрові і природоохоронні. Ні, ці документи в них є. Ось мова йде про те, хто є розробником маршруту Скадовджерегач, які на ньому... Зараз у вас іде обговорення. Ми працюємо з обласною державною адміністрацією з цього приводу, тобто ми хочемо впорядкувати. У мене не завдання... Тобто на даний момент ви ще не знаєте, як це навіть буде рухатися перед першим травнем? Я думаю, що насправді все пройде так, як було, і ми навряд чи наші зусилля до чогось призведуть, тому що Нацпарк не хоче втручатися в те, що відбувається на острові. Їм добре зараз, от в міжсезоння, коли там немає туристів. А отримувати кошти, ну, вони кажуть, 60 тисяч – це, звісно, мало. Але ми їм сказали, підніміть ціну за відвідування острова. Сьогодні нацпарки для того і створені, для того, щоб захистити цей природозаповідний фонд для майбутніх поколінь, правильно? Зберегти його. Це їхнє основне завдання. Використовуйте всі наявні механізми. А це і плата за прохід, за вхід на територію, а це і обмеження кількості відвідувачів. Якщо є перенаселення, а це є, в нас були, я ж кажу, дні, коли там було по 2000 людей на маяках, і це дуже багато. 2000 людей на 45 гектар – це небагато, але вони всі концентруються на 2-3, 4 максимум гектарах. А це вже дійсно багато, це навіть для Скадовська багато. Ви були на зустрічі в адміністрації морського портів України? Я був в інфраструктурі, в Міністерстві інфраструктури. І що ви домовились? Дадуть вам цю стінку? Ні, не дадуть. Єдине, ми ж не пропонували навіть. Нам передати, це було останнім пунктом, ми пропонували перше, відновити, якщо взяти лист наш до Міністерства інфраструктури, там чітко написано, відновити роботу Скадовського морського порту по наданню послуг з перевезення пасажирів Скадовськ Джерелгач. Це перший пункт. А хто це би забезпечив? Комунальне підприємство Скадовської міської ради? Скільки треба було би коштів на все це? Це не завдання Скадовської міської ради робити бізнес на перевезеннях, ну чесно. Чесно, от бачили ще лист вашого Олександра Демиденко, який дуже стурбований акваторії і за цим. Я подивилася, скільки у вас проблем в об'єднаній територіальній громаді. Дуже мені здається, куча. Олександр Демиденко повинен якось опікуватися іншими проблемами. У нього, мабуть, бізнес там є на острові Джерелгач. У нього є бізнес на острові Джерелгач. Не ваш родич? Ні, не мій родич. Він просто
Так, однопартієць, він депутат від Самопомічі в міської ради. Але дивіться, він, до речі, у нього там, якщо вже говорити про його бізнес на острові, бо всі закидають, що я лобіюю інтереси Демиденка. Демиденко не є перевізником сьогодні. Демиденко... Але бізнес є там. Так, да, але це не бізнес, а там, от, де на маяках, де найбільше скупчення. Зараз буде просто директором комунального підприємства і возити людей. І в нього ну, буде якщо так станеться, це, напевно, було б непогано, але в мене немає таких планів створювати таке підприємство. Я вам кажу чесно, що дай Боже нам навести ладу зі своїми комунальними підприємствами і тут з цими проблемами, ніж лізти в бізнес по перевезенням. Не завдання, я ще раз повторю, міської влади робити бізнес. Завдання міської влади створювати умови. І от коли ви мене запитуєте, чи це наша компетенція, ми просто хочемо створити умови, щоб всі бізнесмени могли заробляти на цьому, щоб ці умови були прозорими, так як ми робимо зараз це з пляжами чи з торговими місцями. Прозорі умови, зрозумілі для всіх. Ти хочеш стати перевізником, ти будеш. Ти хочеш робити бізнес на маяках, ти будеш його робити. Здається, екологія джерел Гача більше турбує, ніж Скадовська. Вас ще підтоплення проблеми. Я вам зараз розповім, чому ми на екологія джерел Гача. Джерел Гач і Джерелгацька затока – це один з основних ресурсів нашої громади. І якщо раніше ми говорили, що ми є промисловим, ми мали промисловість, да, там і завод напівпровідникових приборів, там і молокозавод, там харчосмакова фабрика, морпорт той самий, то сьогодні всі ці підприємства стоять, вони не дають нам доходу і людям немає де працювати. Тому сьогодні основний ресурс, який генерує фінанси для скадовчан, які заробляють літом, і які потім цілий рік витрачають ці кошти тут, в нашій скадовській громаді, це курорт. Так, звісно, з появою об'єднаної територіальної громади, з появою додаткових територій, ми зараз дуже уважно дивимося і на сільське господарство, тому що це дуже важливий ресурс, і тут треба також багато речей робити. Але ж тому мене екологія цікавить, тому що якщо ми споживаємо, не дивлячись на майбутнє, то через 5 років там, чи через 10, да, у нас не буде того, що ми сьогодні маємо. І далі, що будуть робити наші діти, вони будуть говорити, а чого вони зберегли для нас це? Підтоплення. Депутати звертають на це увагу? Чи вони тільки акваторії Джерелгацької затоки хвилюють? Ну, я вже 20 років приїжджаю в Скадовськ, і це щороку одна і та сама проблема. Да. Вона має вирішення взагалі? Вона має вирішення... В відновленні, в моєму розумінні, дивіться, в 2013 році був зроблений непоганий проєкт техніко-економічне обґрунтування боротьби з підтопленням. Ми коли в 16-му році почали, ну в 15-му прийшли до влади, почали керувати, ми розгорнули цей проєкт, побачили, треба побудувати два канали. І ми один канал побудували. За мінімальні кошти, там буквально хозпособом нам допомогли наші друзі з Кривого Рогу. І той канал, який ми побудували отам на в'їзді в город, ви його можете побачити, його раніше не було, на в'їзді в місто. Він там вирішив частково питання відводу поверхневих вод від північного поселення. Так само ми прочистили роботу, відновили роботу в західній частині міста. Ми там прочистили канал, який був дуже в занедбаному стані, придбали ескаватори і своїми силами також його прочистили. Це там також в західній частині трошки поліпшило. У нас залишилась центральна частина. У нас проблема в тому, що в нас немає куди відвести воду з центральної частини міста. Скиди в море заборонені, оскільки ми є курорт. А скиди в каналізацію також заборонені, та і ніяка система каналізації з поверхневими водами не справиться. Тому все-таки в нас є надія зробити той канал, який відведе воду поверхневу від центральної частини міста, і тоді можна сказати, що з поверхневими водами ми впоралися. Підземне підтоплення – це взагалі інша ситуація, це дренажна система, яка була побудована разом з зрошувальною системою в 70-х роках, яка на сьогоднішній день не функціонує. З тих 17 скважин, які є на території Скадовська, працює одна. Вона забезпечує там трошки рівень води там, в радіусі там, якоїсь невеличкої території. Тому що державної підтримки на роботу дренажних станцій сьогодні немає. І управління водного господарства говорить, у нас немає грошей на функціонування. Тому з цим глобальним підтопленням, яке є підземними водами, то воно, я не думаю, що воно може бути вирішено там без участі держави. Це тільки має бути державна програма. Що стосується поверхневих, то це наше завдання, і в нас є розуміння, як його вирішити. Я його писав. Я вам хочу побажати успіхів і нашим шанувальникам нагадати, що ми спілкувалися з Олександром Яковлєвим, скадовським міським головою. З вами була я, Лідія Григорівна. До зустрічі.